Вітаю, шановні колеги, друзі. Сьогодні тут зібралися представники влади, бізнесу, громадськості. Це хороший знак, адже питання кібербезпеки стосується не лише держави. Для кіберзловмисників не існує кордонів. Для них немає різниці, кому належить об'єкт атаки – державі чи приватному сектору. Продовж 5 попередніх років кібератаки стали причиною багатьох масштабних інцидентів. Ось лише кілька прикладів. Відключення електроенергії в Україні, атаки на систему охорони здоров'я в Ірландії, злам системи очищення води та атака на систему постачання нафти у США. Спеціалісти кіберцентру UA30 Держспецзв'язку відзначають постійний приріст кіберінцидентів та кібератак на 10-12% кожного кварталу. Тому створення дієвої системи кіберзахисту – це наше спільне завдання. Органи влади мають створити чіткі й зрозумілі умови для побудови якісних систем захисту, сформувати дієві підходи для контролю і забезпечити стабільну роботу державних установ. Однак і всім іншим не варто чекати, сподіваючись, що кібератаки їх не зачеплять. Хакери розпочинають кібератаки кожні 39 секунд. Від таких атак хоча б раз постраждали 86% організацій у світі. Тому усі, від найбільших корпорацій до кожного окремого громадянина, мають стати нашими союзниками у цій неоголошеній війні. Ми разом маємо сформувати єдину систему захисту. Це як формування колективного імунітету. Він дає дію лише тоді, коли 70% громадян мають щеплення. А створення систем кіберзахисту – це наш колективний імунітет від кібератак. Саме так формується справжнє державно-приватне партнерство. Звичайно, повністю побороти цю хворобу ми не зможемо. Однак в наших силах мінімізувати її наслідки і наші витрати. Нашим ключовим завданням є забезпечення захисту і безперебійного функціонування об'єктів критичної інфраструктури. Від цього залежить, чи буде в наших будинках світло, чи працюватиме транспорт, чи отримаємо ми зручні державні й приватні онлайн-послуги. Держава вже робить важливі кроки у цьому напрямку. Кілька днів тому Держспецзв'язку затвердила методичні рекомендації щодо підвищення рівня кіберзахисту критичної інформаційної інфраструктури. Рекомендації передбачають можливість використання як наявного в Україні інструментарію, так і стандартів, розроблених Національним інститутом стандартів і технологій США, Асоціацією аудиту і контролю інформаційних систем, Міжнародною електротехнічною комісією. З часом ці рекомендації стануть невід'ємною частиною побудови систем безпеки, принаймні для об'єктів критичної інформаційної інфраструктури найвищого ступеня критичності. Це той шлях, який вже пройшли Європа й Америка, і який тепер маємо пройти ми. Щоб захистити дані, якими володіє держава, ми почали створення Національного центру резервування державних інформаційних ресурсів, Швейцарського банку для наших реєстрів. І робота у цьому напрямку триватиме. Адже всім нам варто не забувати, що кіберзахист – це не стан, а процес. Ніхто не здатен один раз побудувати систему захисту і бути впевненим у своїй захищеності. Ця робота має продовжуватись безперервно, а системи мають постійно вдосконалюватися та покращуватися. Дякую всім за увагу і бажаю плідної роботи.